регулярно проводити фестиваль української літератури в Австрії та Німеччині, не вирішили європейські видавці. Такий підсумок першої української літературної експедиції. Вона щойно завершилася. За 20 днів відвідали 9 європейських міст. Читання українською та німецькою пройшли за участю Марії Матіос, Андрія Куркова, Любка Дереша та Тетяни Молярчук. Захід відбувся за підтримки програми «Динамічна культура» фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Видавець сказав, що будемо годувати 2015 рік, тепер через 2 роки повторення, з іншим трошки складом письменників, але одночасно якби цей фестиваль надихнув пана Маркуса Гацера на те, щоб більше звертати уваги на українську літературу і стати, може, головним видавцем українських письменників, прозаїків на німецькомовному просторі. Ці програми ми теж вважаємо, що сприяємо, звісно, розвитку літератури, і це є унікальний прецедент загалом для України створення такого роду стипендіальних програм.